Чи можлива нова війна в Європі? Це питання, звісно, не має відповіді, але в Німеччині вирішили перестрахуватися і працювати на випередження. Тож взялися за реформу Бундесверу. Як модернізуватимуть німецьке військо? І як довго німці ще готові допомагати Україні? Тетяна Логунова дізнавалася. Ще 2 роки тому за таку заяву міністра оборони Німеччини у кращому випадку назвали б панікером. Утім, повномасштабний напад Росії на Україну повністю змінив уявлення європейців про безпеку в регіоні та світі. Німці, як армія, так і суспільство, мають бути готовими до оборони, попереджає Борис Пісторіус, і до війни. Der Krieg ist zurück in Europa. Війна повернулася в Європу. Німеччина та її союзники повинні серйозно поставитися до нової загрозливої ситуації. Для Бундесверу, а також для нашого суспільства, це означає, ми повинні бути готовими до війни. Я знаю, що це звучить жорстко. Я знаю, що це звучить незвично і лякає багатьох людей. Але я говорю ці слова, добре все зваживши. Суверенна країна повинна бути в змозі захистити себе від зовнішніх ворогів у надзвичайних ситуаціях, самостійно або в ідеалі в альянсі з союзниками. Готуватися міністр закликає до війни нового типу, бойові дії якої розгортатимуться на кількох фронтах. Характер ведення війни швидко змінюється. Війни майбутнього точитимуться у всіх вимірах і сферах: у повітрі, на морі, на суші, у полі та в кіберпросторі. Вони стануть ще більш асиметричними та гібридними. Важливу роль відіграватимуть інформаційна перевага, технічний прогрес і швидке реагування. І ми повинні бути готовими до цього. План вже розробили, армію реформують і перетворять на інструмент стримування, щоб потенційні вороги не думали навіть дивитися у бік Німеччини. Гроші є одразу після нападу Росії на Україну. Уряд та парламент виділили на модернізацію Бундесверу 100 мільярдів євро. Окрім цього, вже з наступного року Німеччина витрачатиме на оборону 2% свого ВВП. Нам потрібні збройні сили, здатні захистити нашу країну. Збройні сили, які мають все необхідне – персонал, зброю та вміння для захисту інших членів Альянсу. Щоб досягти цієї мети, ми забезпечили стабільне фінансування Бундесверу. Спеціальний фонд обсягом у 100 мільярдів євро – це перший правильний крок. Незабаром ми почнемо виділяти на оборону 2% від ВВП. Вперше за 3 десятиліття. Допомагатиме Німеччина і Україні до завершення війни. Як я вже говорив раніше, ми маємо бути готові до того, що війна в Україні може тривати дуже довго. Але разом з тим ми повинні чітко сказати й таке. Ця війна вже триває набагато довше, ніж це планував російський президент. Черговий пакет військової допомоги Україна отримала від німців на початку листопада. У ньому бронетранспортери, термінали для супутникового зв'язку, розвідувальні дрони та комплекти зимового одягу. І незабаром Україна отримає від Німеччини один зенітно-ракетний комплекс «Петріот». Цю інформацію вже підтвердили в повітряних силах ЗСУ. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», «Єдині новини».